У закарпатських фермерів стартував весняний сезон городніх робіт. Аграрії щодня працюють у теплицях, висаджують нові культури. Наразі роботи ведуться із висадки солодкого перцю. Ну, бачите, тепер вже настало потепління, дякуючи Господу. І перець готовився заздалегідь, було багато роботи, тому що ночі холодні, треба було кожну ніч топити, бо для нього потрібна тепла температура, треба заботитися в ньому, і бачите, вже він готовий до висадки. Пан Іван каже, перець – культура дуже примхлива та потребує особливого догляду, зокрема хорошого ґрунту, який забезпечить овочеву культуру мінералами і дасть старт активному розвитку. Тут іде змішування торфу, перегній по-нашому, треба кожен горшечок насипати, запікірувати його і дати таку температуру, при якій він міг би розвиватися, був би готовий до висадки. Це дуже-дуже кропітка робота. Значить, немає ночі сказати, щоб люди нашого села не заходили в теплицю. І якщо не два рази, то іноді приходиться три рази ночі вставати через дві години, через три і топити дровами, щоб дати таку температуру, який перець може він розвиватися. Останні три роки, за словами пана Івана, стали справжнім випробуванням для фермерів Закарпаття. Урожай у теплицях постійно потерпав від паводків. Пізніше був повністю призупинений збут продукції через введений карантин. Зараз, попри тривалі весняні заморозки, врожай вдалося зберегти, та ще й є можливість його реалізовувати. Радує нас усі, що працюють оптові ринки і люди самовивозом, скажімо, починаючи з Мукачева, Виноградова, Львів і другі города, можуть увозувати спокійно свою продукцію. І дуже подяка тим людям, які приїжджають з різних городів, районних центрів і сіл, і можуть допомогти нам реалізувати цю продукцію. Це дуже велика подяка тим людям, які приїжджають за нашою продукцією. Солодкий перець замінить у теплицях ранню капусту, яку фермер планує зібрати уже найближчими днями. Я не хочу це назвати бізнесом, ні в якому разі. Це не бізнес. Це не купи, продай або щось. Це тут настільки копітка робота, що я багатьом знайомим говорю, і тут говорю, хто хоче подивитися, це є бізнес, хай приходить 1 листопада сюди жити, і рік хай поживе, і 1 листопада вже хай йде там, де він хотів. Він зрозуміє, що це є. Це, знаєте, дуже-дуже, я наголошую, копітка робота. Чоловік додає, найбільш проблемним для аграріїв і досі залишається питання збуту продукції. Якщо б все було продумано, хоча ми за все, я ще раз наголошую, дякуємо Богу, бо не все в змозі зробити то, що б людина хотіла, і не все залежить від органів влади. Ну, а якщо б були такі, знаєте, договори, як колись раніше було, щоб заключити з городами великими, мільйонниками, скажімо, Харків, Київ, Дніпропетровськ, щоб це було централізовано, це було б дуже вигідно і державі, і людям. Це були б, знаєте, закупки не по таких цінах, як ми бачимо, значить, сьогодні, що вона завозиться з теплих країв, і ціна, скажімо, перша капуста в супермаркетах 70, 60, 50 гривень. Це, я скажу, дуже великі ціни. Розумієте? А в нас сьогодні, коли вже наша капуста підходить, вона йде дуже по малих цінах. І люди дивляться, інколи так стається, що затрати, собівартість не повертається до людини. Ускладнив процес реалізації і карантин, каже фермер. Раніше була змога збувати товар навіть за кордон. Зараз аграрії таку можливість втратили. Та незважаючи ні на що, пан Іван не скаржиться. Каже, головне, аби земля родила та були сили працювати. Адже всі жителі села Заріччя займаються вирощуванням овочів перш за все для душі та на благо споживачів.